Ти, сука, здохнеш в цім краю. У небі, в полі, у гаю, де йдуть без зброї на броню, де кажуть нахуй кораблю. Ти прогниєш у цій землі, на моїй визвольній війні. Розквітнеш, сонях навесні, могутня армія Русні. За Харків, Марік, за Ірпінь, за прірву надлюдських терпінь. Наступні 10 поколінь у пеклі скнітимеш. Амінь. Ми Чорнобаївка, ти мрець, безжально злитий на нівець. Нам уривається терпець, ти здохнеш, сука, це кінець.